В Європейському Союзі річковими маршрутами щороку перевозиться понад 500 мільйонів тонн вантажів. На світанку української незалежності річки також на рівних конкурували із залізницею та автомобільними шляхами. Але починаючи з 1990 року, обсяги перевезень річковим транспортом скоротилися майже в 10 разів. Хоча в усьому світі він є дешевшим та ефективнішим, аніж автомобільний або залізничний. Наприклад, в Нідерландах майже половина вантажів перевозиться річками. В США це 40%, в Румунії – 29%, а в Україні – лише 3%. 2-5 тисяч тонні баржі, які складаються один за одним, які наповнювані, нагружені різними контейнерами, носять груз еквівалент 500 фур або 100 вагонів. Тобто ви уявляєте собі, і це розгружує порти також, бо вони можуть їх приплисти аж до боку судна, які прямо з баржі можуть доставляти на судно. В теорії в нашій країні це також може бути вигідним процесом. В розрахунках кожен мільйон тонн вантажів, переведений з автомобільних шляхів на водні, дозволяє зекономити близько 800 мільйонів гривень. Але на практиці річкові перевезення поки що дорожчі, порівняно з іншими видами транспорту. На сьогодні річкові перевезення на майже 35% дорожчі за залізничні перевезення. Перевезення, наприклад, з Кременчуга до Миколаєва однієї тонни зерна залізницею обійдеться вантажовідправнику близько у 260 гривень, в той час як перевезення того ж вантажу тим же маршрутом, але Дніпром, обійдеться на майже 100 гривень більше. Через те, що на українських річках роками не ведуться днопоглиблювальні роботи, власники вантажів вимушені перевозити менші партії. Як наслідок, собівартість річкових перевезень зростає. Судна Нібулона перевозять вантажі у напівпорожньому стані. Ми не можемо повністю використовувати оголошені габарити судного ходу, тому що фактичний стан глибин не відповідає номінальному. Як наслідок, замість перевезення 8 тисяч тонн по Дніпру, ми мусимо перевозити лише по 5,5. Замість 2 тисяч по Південному Бузі, ми маємо перевозити лише по 1000 тонн. Відродити судноплавство на Дніпрі обіцяє Міністерство інфраструктури за рахунок кредиту Європейського інвестиційного банку. Нам потрібно 50 мільйонів євро, 21, там 20 мільйонів євро на ремонт шлюзів, 10-15 мільйонів євро на днопоглиблення і там 15 мільйонів євро на ремонт гідротехнічних споруд, власне, портової вже інфраструктури вздовж Дніпра. Повертати кредит європейцям міністерство планує коштом річкових перевізників, які будуть сплачувати новий річковий збір. Його поява передбачена в проєкті закону про внутрішній водний транспорт. Потрібно запровадити річний збір, тому що оскільки ми візьмемо кредит, нам цей кредит треба повертати, ну, за рахунок якихось коштів. Да? Невеличкий річний збір за кожну тонну товару, перевезеного річкою. Але вантажоперевізники вважають, що через це річкові перевезення остаточно втратять конкурентоспроможність. Вітчизняні компанії також проти планів міністерства відкрити Дніпро іноземним перевізникам. Іноземні компанії дійсно не сплачують цілу низку податків та обов'язкових платежів, які сплачують українські судновласники. Конкурентна перевага іноземного судна порівняно з українським вже становить близько 4 доларів на одній тонні. Тому, якщо в таких умовах відкрити ринок для іноземних перевізників, то українському перевізнику просто не залишиться місця на цьому ринку. Але в міністерстві вважають, що різко збільшити річковий флот можливо лише за рахунок іноземців. Бо в українських компаній таких можливостей немає. В суті, наш річковий флот, він досить великим чином загублений. Ми втратили, на жаль, свого річкового перевізника на Дніпрі і потрібно, в умовах дефіциту, потрібно залучати іноземців. Зручних і дешевших перевезень українськими річками насамперед потребують аграрії-експортери. Виробництво зерна росте швидше, аніж транспортна інфраструктура. Крім того, контроль за вагою вантажівок зерновозів стає все жорсткішим. Тож розвиток річкових шляхів допоможе українським аграріям зменшити витрати на логістику. З іншого боку, це дозволить зберегти автомобільні дороги, на відновлення яких держава щороку витрачає десятки мільярдів гривень.